теж давайте з-поміж іншого додавати і ось цей такий суто людський момент, для того, щоб зрозуміти, яка є зараз атмосфера в Ізраїлі, якою вона була напередодні ось цих атак. Чи було взагалі відчуття, бодай якесь, бодай найменше, того, що попереду дуже непрості дні, от цим зараз займемося безпосередньо? Так, ми долучаємо до нашого ефіру Оксану Мельничук, це політична оглядачка. Вона була в Ізраїлі ще 6 жовтня і змогла звідти виїхати якраз напередодні вторгнення Хамасу. І зараз вона з нами на прямому зв'язку. Пані Оксано, ми вас вітаємо. Доброго дня. Пані Оксано, от кажуть, що не можна порівнювати так те, що відбувається в Ізраїлі, те, що відбувається в Україні. Ми ж проводимо паралелі, тому що нам це близько, нам також це болить. Знаєте, коли перед день повномасштабного вторгнення, от знаєте, в повітрі просто відчувалася якась така тяжкість, таке повітря було тягуче і відчувалося, що щось буде. От ви були в Ізраїлі 6 жовтня. Чи були якісь відчуття, можливо, в суспільстві щось говорили про те, що от буря насувається? Ну що ви, взагалі навпаки. Я була в шоці 7 жовтня, коли прокинулася зранку. Тому що ми провели тиждень в Ізраїлі з робочою групою. Це була така міжнародна команда жінок, яких запросила дві громадські організації Ізраїлю і Палістини для того, щоб ми допомогли їм почути їхній голос миру, тому що вони проводили 4 жовтня великий марш миру жінок. Це називалося Call of the Mothers. Це був заклик жінок, заклик матерів Ізраїлю і палестинських жінок, що вони хочуть миру, що вони готові співпрацювати разом, що вони готові мати спільні програми, що у них є абсолютно чіткий план, як надалі вибудовувати мирне життя, тому що вони не хочуть більше постачати своїх дітей на війну, вони хочуть народжувати дітей для миру. І таким чином ми проїхали весь Ізраїль, ми були в селах біля Гази, ми були біля стіни Гази, ми там зустрічалися з палестинськими жінками. Тобто, ну, ви знаєте, ми ходили, в принципі, я зараз розумію, що ми ходили під дулами снайперів. Тому що, наприклад, біля сектору Газу, як відбувається, є стіна, яка з боку Ізраїлю, і вона вся розмальована в пацифістські символи, в пацифістські картинки. Там прямо от примикають, прямо до стіни примикають ці їхні села невеличкі. Ну, знаєте, люди абсолютно розслаблені, тим більше, що це був час, це був тиждень Нового року, це величезне свято в Ізраїлі, коли взагалі не працює жодне міністерство, жодна адміністративна будівля. І я навіть, знаєте, як українка єдина в групі, трохи панікувала, думаю, боже, вони ж, в принципі, тут в напруженому стані з газою цією знаходяться. Як це так, що в них нічого не працює? Я не побачила жодного військового ізраїльтянина. Ну, в принципі, з того боку ми теж військових не бачили. Але в повітрі не було ніякої такої напруги, як була в Києві 22-го, 21-го лютого, 23-го лютого. Абсолютно ні. Навпаки, було дуже багато маніфестацій політичних напередодні, тому що там дуже ізраїльтяни незадоволені своїм прем'єр-міністром, цією судовою реформою. Були якісь такі, знаєте, звичні для українського ока політичні сутички. От всі святкували Єрусалим, весь святкуючих цих хасидах, ну, тобто абсолютно повне розслаблення. І тому, коли запитують, чому так сталося, що ніхто не помітив цього наступу, можливо, тому що вся країна була просто в святах і вся була розслаблена. Я тільки таку можу дати відповідь, чому так сталося, що 7-го числа ніхто не помітив цієї загрози раніше. З того, що розуміємо, зараз ви перебуваєте у Франції, в Парижі. Якщо не так, поправте, будь ласка. Так. І тут хотіли би, аби ви теж описали для нас, чи змінився Париж, чи змінився і порядок денний, але так само і яким чином Франція реагує на події в Ізраїлі. Я говорю і про евакуаційні рейси, я говорю і про, ну скажімо, наратив, який присутній в медіа. От як на собі Франція відчула, як вона змінилася і чи змінилася після початку цих подій в Ізраїлі? Ну, поки що ніяких евакуаційних рейсів ніхто не планував. Єдине, що дійсно певні авіакомпанії свої рейси відмінили, а певні компанії, наприклад, Air France не літає, а Трансавіа літає. Да? Тобто
паніки немає, звичайно, у Франції, але президент Макрон закликав міністра внутрішніх справ, щоб він посилив охорону всіх закладів у Франції, які пов'язані, чи то синагоги, чи то єврейські школи, тобто всі місця, де може бути скупчення єврейського населення Франції, то, звичайно, що посилені системи охорони. Почули. Але ви знаєте... Так, прошу. Що би я би хотіла сказати, от в мене як українки, да, звичайно, я дуже готувалася до цієї поїздки, я вивчила цю всю їхню історію так дуже серйозно, ці всі угоди, які вони підписували. Ну, ви знаєте, я от навіть три висновки спеціально для нашої програми. По-перше, нам дуже багато нав'язують у цю модель ізраїльську. Да? Нам дуже часто, я чую в наших ефірах, треба звикати жити як в Ізраїлі. Навіть в політичних перемовинах десь там щось так мількає слово «ізраїльська модель». Ніякому разі. Боже упаси. Тому що це країна, яка поділена величезною, 8-метровою, а подекуди 13-метровою, страшенною бетонною стіною. Коли ми зайшли на Храмову гору в Єрусалимі, наш гід Равін, жінка, вона сказала: «Вітаю вас на пороховій бочці світу». Розумієте, ізраїльська модель абсолютно непридатна для України. В чому, які уроки ми маємо зараз для себе зробити з того, що відбувається в Ізраїлі? Міжнародні організації, які приймали участь в створенні Ізраїлю, або в угодах, які підписувалися, вони абсолютно не брали до уваги момент релігійної, культурної і світоглядної різниці, яка існує між Ізраїлем і ізраїльськими мусульманами, тобто тих, кого називають палестинцями. Тобто, що я хочу сказати, що кожна країна має свою специфіку, і коли міжнародні експерти, або знаю, що я дуже багато з ними спілкуюся, які абсолютно не занурюються в проблематику країни, які не знають ні наших звичаїв, ні наших конституційних якихось традицій, да, я там кажу зараз про нашу звичку вечі, там епохи Ярослава Мудрого і таке інше, ці люди, вони не можуть нам нав'язувати жодний політичний порядок. Ми маємо самі виробляти тексти всіх угод. Тому що якщо от хтось, хто займається, якому цікавий досвід Ізраїлю, якщо ви уважно почитаєте ті угоди, які були підписані Ізраїлем, ну це просто, розумієте, по-перше, сам Ізраїль їх ніколи не виконував. Тобто все ті резолюції, які були прийняті ООН, і всі так раділи тим резолюціям, і тим угодам Осло всі так раділи, але насправді їх ніхто не виконував. Наприклад, коли ООН прийняло резолюцію про створення держави Ізраїль, була резолюція про створення єврейської держави і арабської держави. Держава Ізраїль була створена, арабська держава створена не була. Натомість арабський світ об'єднався, щоб витіснити Ізраїль, як вони сказали, його треба втопити в морі, розумієте? Тому, наприклад, коли ми будемо, коли ми переможемо Путіна і ми будемо підписувати його капітуляцію, то нам треба буде стежити за тим, а що буде з Росією після того. Тому що не можна зараз думати і повірити в те, що ти сам виконуєш якісь правила, так? А інша сторона їх не буде виконувати. В підписанні будь-яких угод треба де завжди передбачати, що буде за невиконання цієї угоди. Інакше, ну, просто, знаєте, це буде як ізраїльська модель. Ізраїльська модель – це модель, як не можна робити, які угоди не можна підписувати і як не можна довіряти долю своєї країни міжнародним організаціям. Вибачте, можливо, це зрізкі заяви, так? Але це той висновок, який я як політолог, як людина, яка аналізує події, роблю зараз для України. Пані Оксано, ми вам дякуємо за те, що долучилися, за вашу експертну думку. Оксана Мельничук, політична оглядачка, була з нами на прямому зв'язку.